Розділ 9. ЧОЛОВІК З бубонцем Жан Вальжан пішов до чоловіка, якого бачив в саду. Срібло, що було в нього в желетній кишені, він взяв у жменю. Чоловік стояв, нахилившись, і не помічав його. Зробивши кілька кроків. Жан Вальжан підійшов до нього і крикнув Сто франків. Чоловік здригнувся і підвів голову. Заробите сто франків. сказав Жан Вальжан. Якщо дасте мені притулок на цю ніч. Місяць явно освітлював обличчя Жана Вальжана. А, це ви, дядьку Матлен. вигукнув чоловік. Почувши це ім'я вночі. У цьому незнайомому місці, вимовлене цією невідомою людиною, Жан Вальжан відкинувся назад. Він чекав усього, але тільки не цього. Говорив з ним зігнутий кривий старик, одягнений майже по селянському, на лівій нозі його був шкіряний наколінник, з підв'язаним до нього досить великим бубонцем. Обличчя його було в тіні. Тим часом старик скинув свій ковпак і, весь тремтячи, закричав «А, Боже мій, як опинилися ви тут, батько Матлен? Куди ви ввійшли, Господи Ісусе, ви, виходить, упали з неба. Правда, коли ви й можете упасти, то тільки звідти. Але який же у вас вигляд? На вас нема ні галстука, ні капелюха, ні сюртука. Так, бачте, ви могли б і налякати когось, хто вас не знає. Без сюртука. Боже милостивий, невже й святі божеволіють тепер. Як же все таки потрапили ви сюди? Слова з нього так і сипались. Старий говорив з сільською балакучістю, в якій не було нічого загрозливого. Все він вимовив тоном здивування і добродушної наївності Хто ви і що це за будинок? спитав Жан Вальжан. А чорт, оце так здорово. крикнув старий. Я той, кого ви примістили в цей будинок, а будинок цей той, куди ви мене примістили. Як ви не впізнаєте мене? Ні, відповів Жан Вальжан. І як то воно сталося, що ви мене знаєте? Ви врятували мені життя, пояснив чоловік. Він повернувся, місячний промінь освітив його профіль, і Жан Вальжан упізнав старого фошлевана. А, так це ви. Сказав Жан Вальжан. Тепер я впізнаю вас. От і добре. тоном докору мовив старий. І що ви тут робите? Вів далі жан Вальжан. Та вкриваю ж мої дині. І правда, в той момент, коли Жан Вальжан підійшов до нього, в руках у старого фошлевана був кінець рогожі, яку він стелив на бахчу. Протягом години він постелив уже кілька штук їх. З цією роботою і були зв'язані чудні рухи, що їх спостерігав з сараю жан Вальжан. А Фошлеван продовжував Місяць, кажу тобі світить ясно, буде мороз, чи не вдягти мені сюртука на мої день і чорт візьми. додав він, сміючись і дивлячись на жана Вальжана. Слід було б одягти сюртух і вам. Але як же все таки ви потрапили сюди? Побачивши, що цей старий знає його. Хоч і під ім'ям Мадлена Жан Вальжан став дуже обережним. Він почав якнайдокладніше розпитувати його дивна річ вони неначе помінялись ролями. Що це за дзвоник у вас на коліні? Оце, відповів фошлеван, він для того, щоб мене уникали. Як, щоб вас уникали? Старий фошлеван підморгнув якось особливо. Та в цьому ж будинку самі жінки, багато й молодих дівчат. Зустріч зі мною загрожує їм, нібито небезпекою, і дзвоник попереджає їх коли я підходжу, вони розбігаються. А що це за будинок? Ото, та ви самі добре знаєте. Ні, не знаю. Та ж ви примістили мене сюди за садівника. А ви відповідаєте так, начебто я не знаю нічого. Ну, то це монастир малого Пікпюса. Жан Вальжан став пригадувати. Випадковість, тобто проведіння, кинула його саме в цей монастир у кварталі Сент Антуан, куди два роки тому з його рекомендації взяли покаліченого возом старого фошлевана. Монастир малого пікпюса, повторив він, немов до себе. «А вже ж!» Але яким бісом спромоглися ви війти сюди, батько Мадлен? не вгамовувався Фошлеван. Хоч ви й святий, але ви все ж таки чоловік, а чоловіки сюди не заходять. Ви проте тут? Тільки ж я, і мені треба навіть залишитися тут. О Господи. скрикнув фошлеван. Жан Вальжан підійшов до старого і серйозним тоном сказав йому Батько Фошлеван. Я врятував вам життя. Про це я згадав перший, відповів Фошлеван. Ну, а сьогодні ви можете зробити для мене те, що колись я зробив для вас. Фошлеван своїми старими тремтячими руками схопив дужі руки жана вальжана і кілька секунд не міг вимовити ні слова. Нарешті він вигукнув О, яке то було б щастя, якби я мав змогу хоч трохи віддячити вам. Щоб я врятував ваше життя. Користайтесь старим, як хочете, пане мер. Дивна радість преобразила цього старого. Його обличчя немов променіло. Що мушу я зробити? спитав він. Зараз поясню. Кімната у вас є? У мене є окремий барак за руїнами старого монастиря, в такому закутку, де ніхто його й не бачить. Там три кімнати. Барак справді стояв так, що Жан Вальжан навіть не помітив його. Гаразд, сказав Жан Вальжан. Тепер я випрошу у вас дві речі Які, пане мер. По перше, ви нікому не скажете те, що знаєте про мене, а по друге, не намагатиметесь знати більше. Як вам буде завгодно? Я знаю, що ви не можете зробити нічого нечесного і що ви завжди були святою людиною. До того ж ви примістили мене сюди. Справа ваша. Я до ваших послуг. Добре. Тепер ідіть за мною. Ми візьмемо дитину. А. протяг фошлеван. Є ще й дитина. Він не мовив ні слова більше і пішов за жаном вальжаном, як собака, за своїм паном. Менше ніж через півгодини. Порожевіла від вогню козета спала в ліжку старого садівника. Жан Вальжан знову був у галстуку і в сюртуку. Він знайшов перекинутий через мур капелюх. Поки Жан Вальжан одягав сюртук, фошлеван зняв на колінах з бубонцем і повісив його на цвяху біля груби. Обоє вони грілися, спершись ліктями на стіл, куди фошлеван поставив сир, хліб, пляшку вина і дві склянки. Ах, батьку Мадлен, сказав старий, поклавши руку йому на коліно. Ви не відразу пізнали мене. Ви рятуєте людям життя, а потім забуваєте їх. О, це погано. А вони вас пам'ятають. Невдячний ви. Розділ 10-й, де пояснюється, як жавер упіймав облизня. Події, зворотний бік, сказати б, яких ми тільки но бачили, відбувались якнайпростішим способом. Коли Жан Вальжан, арештований жавером, втік з монтрельської тюрми. Поліція думала, що він подався до Парижа. Париж пучина, де все губиться і зникає в цьому світовому центрі, як у середині моря. У жодному лісі не сховається людина так, як у Паризькому натовпі. Люди йдуть у Париж, щоб він поглинув їх, бо в цьому поглиненні їхній порятунок. Поліція теж знає про це і шукає в Парижі те, що загубила в іншому місці. Шукала вона там і колишнього монтрельського мера. Жавера викликали до Парижа, щоб полегшити розшуки. Жавер, і справді дуже допоміг упіймати знову Жана Вальжана. Старання і розум жавера помітив пан Шабульє, секретар префектури при графовій Ангелесі. Пан Шабульє, який ще й перед тим протегував жаверові, перевів монтрельського інспектора до Паризької поліції. Там жавер показав себе корисним багатьма сторонами. І з найкращого боку. Хоч це слово може здасться несподіваним у застосуванні до такої служби. Про Жана Вальжана він більше й не думав ці собаки, які завжди полюють, забувають вчорашнього вовка, ганяючись за сьогоднішнім. У грудні 1823 року Жавер проглядав газети. Він ніколи не читав газет, але, бувши монархістом. Схотів на цей раз довідатись про подробиці тріумфального вступу до байонни принца генералісимуса Коли він закінчував цікаву для нього статтю, його увагу звернуло на себе ім'я Жана Вальжана внизу сторінки. Газета писала, що каторжник Жан Вальжан умер, і сповіщала про це в такій категоричній формі, що жавер не мав уже сумніву. Він сказав тільки. Ото От так посадили. Потім він кинув газету і більше не згадував про це. Трохи згодом Паризька префектура дістала від префектури департаменту Сени та Уази повідомлення про крадіжку дитини у Монфермелі при незвичайних, нібито обставинах. Якийсь невідомий писали в повідомленні, вкрав дівчинку семи чи восьми років доручено її матір'ю місцевому корчмареві, звали малу козетою, і була вона дочкою якоїсь Фантіни, що померла в госпіталі, невідомо коли і де. Прочитавши повідомлення, жавер замислився Ім'я Фантіни було йому добре відоме він пам'ятав, як розсмішив його жавера, Жан Вальжан, коли просив звільнити його на три дні. Щоб поїхати по дитину цієї тварюки, він пригадав, що в Парижі Жана Вальжана заарештували в той момент, коли він сідав у монфермельський деліжанс. Тоді були навіть деякі підстави думати, що в цей деліжанс він сідає уже вдруге, і що напередодні він був десь в околицях цього села, бо в самому Монфермелі його не бачили. Що ж він робив у тих краях? Цього не могли розгадати. А тепер жавер зрозумів там жила дочка Фантіни. Жан Вальжан їздив по неї. Дитину цю вкрав невідомий. Хто міг він бути? Чи не Жан Вальжан? Але Жан Вальжан помер. Не кажучи нікому ні слова, жавер сів у кукушку в тупику планшет і поїхав до Монфармейля. Він сподівався знайти там роз'яснення. А натомість знайшов повну невідомість. перші дні роздосадувані Тенард'є багато розмовляли про козету, зникнення жайворонка наробило галасу в селі, поширювалось кілька версій, і нарешті всі зійшлись на тому, що дитину вкрадено, звідси й поліційне повідомлення. А втім, коли всі трохи заспокоїлися. Тенардьє своїм чудовим інстинктом дуже швидко зрозумів, що завжди небезпечно турбувати пана прокурора. Його скарга на викрадення козети насамперед притягне увагу бачачого ока правосуддя до його власної особи та до багатьох його темних махінацій найбільше не люблять сови, коли до них підносять свічку а потім як пояснити одержання ним 1500 франків. Він зараз вже змінив фронт, звелів мовчати своїй дружині і дуже здивувався, коли з ним почали розмову про вкрадену дитину. Він не розумів нічого він, правда, спершу скаржився, що в них так швидко забрали цю милу дитину. Він так її любив, що хотів би затримати її ще на два-три дні, але по дівчинку цілком природно приїхав її дід. Цей дід справив дуже гарне враження. Жавер потрапив до Монфермейля саме тоді, коли панувала така версія Дід усунув жана вальжана. Жавер, проте, бажаючи поглибше дослідити справу, поставив тенардіє кілька питань Хто такий був той дід і як він зветься? Тенардіє простодушно відповів Заможний сільський господар. Я бачив і його паспорт. Звуть його, здається, Гйом Ламбер. Ім'я Ламбер дуже поважене і надійне. Жавер повернувся до Парижа. Адже Жан Вальжан помер, сказав він собі. А я дурень. Він знову почав забувати всю цю дивну історію, коли в березні 1824 року почув про якогось чудного об'єкта, що жив у кварталі церкви Сен Медар, і звався. Жебраком, який подає милостиню. То був нібито один рантіє, прізвища якого ніхто точно не знав. Жив він з дівчинкою восьми років, яка знала тільки те, що приїхала вона з Монфермейля. Монфермель знову ця назва Жавер насторожив вуха. Старий жебрак, агент поліції і колишній церковний сторож, якому той суб'єкт подавав милостиню, Додав ще кілька подробиць. Грантіє той дуже вовкуватий, виходить з дому лише ввечері, ні з ким не розмовляє, тільки іноді з бідними, і ні з ким не зближується. Носить він жахливий старий жовтий сюртук, вартий мільйонів, бо весь він напханий банковими білетами. Це остаточно збудило цікавість жавера. Щоб зблизька побачити того фантастичного рантіє і не сполохати його. Жавер позичив у церковного сторожа його лахміття, і зайняв те місце, де старий поліцай сидів щовечора, гугнявлячи свої молитви та шпигуючи під захистом їх. Підозрілий індивідуум підійшов до переодягненого жавера І подав йому милостиню. В цей момент жавер підвів голову і, гадаючи, що впізнав жавера, Жан Вальжан здригнувся так само, як здригнувся й жавер. Гадаючи, що впізнав жана Вальжана, Правда, він міг помолитися в темряві. Про смерть Жана Вальжана оповіщено офіціально у Жавера ще були серйозні сумніви. А сумніваючись, Жавер, людина сумлінна, ніколи не хапав нікого за комір. Він простежив за Жаном Вальжаном до хатини Горбо і розпитав стару, що було неважко. Стара ствердила факт існування сюртука, підбитого мільйонами, і розповіла про випадок з тисячофранковим білетом. Вона сама бачила, сама доторкалась до нього. Жавер найняв кімнату і того ж таки вечора переїхав. Він підходив підслухати до дверей таємничого пожильця, сподіваючись почути його голос, але Жан Вальжан помітив крізь замкову щілину світло свічки. І обманув надії шпигуна, не сказавши ні слова. На другий день Жан Вальжан покинув своє помешкання, але він упустив п'ятифранкову монету, і це привернуло увагу старої, яка, почувши брязкіт грушей, вирішила, що квартирант збирається переїздити, і поспішила попередити жавера. Коли ввечері Жан Вальжан вийшов з дому, жавер з двома агентами чекав на нього. За деревами бульвару, жавер попросив у префектурі допомоги, але не назвав імені суб'єкта, якого надіявся схопити. То був його секрет, і він беріг його з трьох причин по перше, найменша необережність могла викликати у Жана Вальжана підозру. Потім упіймати старого каторжника, який утік з тюрми і про якого думають, що він мертвий. Упіймати людину, що її правосуддя вважає одним з найнебезпечніших злочинців, було б колосальним успіхом. Старі паризькі поліцаї не віддали б його новакові, як жавер, а жавер боявся, щоб у нього не перехопили його галерника. Нарешті жавер був артист у своїй професії, і любив несподіванки він ненавидів успіхи, знецінювані попередніми розмовами про них. Він волів обробляти свої шедеври у пітьмі, а потім раптово знімати з них покривало. Жавер ішов за жаном Вальжаном від дерева до дерева, від рогу вулиці до рогу вулиці і ні на мить не спускав його з ока. Навіть тоді, коли Жан Вальжан вважав себе в цілковитій безпеці, жавер стежив за ним. Чому жавер не заарештував жана Вальжана? Тому що він усе ще мав сумнів. Треба пригадати, що в той час поліція почувала себе не зовсім добре, вільна преса перешкоджала їй, кілька самочинних арештів, викритих газетами, стали відомі в палатах і зробили префектуру полохливою, замах на волю особистості був серйозною провиною. Агенти боялись помилитися, префект ставився до них строго. Єдина помилка означало звільнення з посади, яке враження справила б у Парижі коротенька замітка, передрукована в 20 газетах? Вчора один старенький дідусь, статечний рантьє, який гуляв з своєю восьмирічною внучкою, був заарештований і ув'язнений як каторжник, що втік з тюрми. Повторюємо, що Жавер був людина сумлінна. Власна його совість додавала свої поради до порад префекта. Він і справді сумнівався. Жан Вальжан ішов, повернувшись споною до нього. Горе, неспокій, тривога втома. Це нове нещастя, що змусило його тікати вночі, шукаючи в Парижі притулку для себе з козетою, потреба уповільнювати свої кроки відповідно до кроків дитини. Все це Мимоволі міняло його ходу і надавало йому такого старечого вигляду, що навіть поліція в особі жавера могла помилитись і таки помилилася. Неможливість підійти до жана Вальжана ближче, його костюм старого вчителя емігранта, заява нардіє, що робила з нього діда дівчинки нарешті непевність в його смерті на каторзі збільшували сумніви жавера. Був момент, коли він хотів зажадати в нього документи. Але коли цей чоловік не Жан Вальжан, а чесний мирний рантьє, тоді він, ймовірно, якийсь молодець, глибоко заплутаний в усі паризькі злочинства, ватажок якої небудь небезпечної зграї. Він просить милостині, щоб перекрити інші свої таланти давно уже знайомі хитрощі. У нього безсумнівно є секретні агенти. Співучасники різні квартири, і в одній з них він хоче сховатися. Обходи, які він робив, нібито свідчили, що це не мирна людина. Поспішити заарештувати його, значить, вбити курку, яка несе золоті яйця. Чому не заждати? Жавер був певний, що він не втече від нього. Отож жавер ішов досить збентежений ставлячи собі силу запитань з приводу цього загадкового суб'єкта. І тільки згодом на вулиці Полонсо, при ясному світлі, що падало з якогось ресторанчика, жавер непомильно впізнав жана вальжана. В цьому світі найбільш тріпочуть дві істоти мати, коли вона знаходить свою загублену дитину, і тигр, коли він знаходить загублену здобич так само затріпотів жавер. Тільки остаточно впізнавши Жана Вальжана, цього страшного каторжника, жавер помітив, що їх усього лиш троє, і зайшов попросити підмоги в комісара поліції на вулиці Понтуас. Перше ніж взятись за сук терника треба вдягти рукавички. Через цю затримку і зупинку на перехресті, де він радився своїми помічниками, жавер загубив сліди. А втім, він швидко догадався, що Жан Вальжан схоче відділити себе від своїх переслідувачів рікою. Він схилив голову і замислився, мов та гонча, що обнюхує дорогу. Завдяки своєму вірному інстинктові, жавер пішов до австралійського мосту. Одна фраза митника показала йому, що він правий Чи не бачили ви чоловіка з маленькою дівчинкою. Я взяв з нього два су, відповів митник. Підходячи до мосту, жавер устиг побачити, як Жан Вальжан з козетою переходили освітлено місяцем площу на тому березі. Він бачив, як Жан Вальжан пішов вулицею Шменвер Сен Антуан, згадав про тупик Жанро, що міг стати пасткою, і про єдиний вихід із вулиці Друамюр на провулок Пікпюс. Він забезпечив собі перед, як кажуть мисливці, і послав одного з своїх помічників стерегти той вихід. Він зупинив патруль, що повертався на свій пост в арсеналі, і попросив супроводити його. В такій грі солдати це козирі. До того ж існує правило, згідно з яким, щоб вбити вепря, потрібні вмілість мисливця і міць собак. Вживши цих заходів, знаючи, що Жан Вальжан впіймався між тупиком Жанро з правого боку, агентом з лівого. І ним самим ззаду жавер понюхав тютюну. Після того жавер розпочав гру. Він почував пекельну радість, він дозволив Жанові Вальжану йти вперед, знаючи, що тримає його в своїх руках, і бажав якомога відстрочити момент його арешту. Він був щасливий, бачачи його на волі і почуваючи впійманим. Він дивився на нього поглядом павука. Який дозволяє мусі літати, або кішки, яка дозволяє миші бігати. Пазорі знають потворну радість, трепет впійманої тварини. Яка то насолода стискувати її? Жавер радів сіть напнута ним була міцна. Він був певний успіху. Залишалось тільки столити кулак. З таким ескортом, як у нього, опір був неможливий. Хоч який енергійний, дужий та очайдушний той жан Вальжан. Жавер посувався вперед повільно, оглядаючи дорогою всі закутки на вулиці, немов то були кишені злодія. Дійшовши до центра повутиння, мухи він не знайшов. Легко уявити собі його розпач. Він розпитав агента на розі вулиць Друамюр і Пікпюс, але той не бачив нічого. Трапляється іноді, що втікає олень, якого зовсім уже наздогнали собаки, і тоді найстаріші мисливці не знають, що сказати. Дювів'є, ланєвіль і депре не знають, що відповісти. Артонж, зазнавши такої невдачі, вигукнув Це не олень, а чарівник якийсь. Жавер і собі охоче видав би цей крик. В його розчаруванні розпач один момент мішався з розлюченістю. Безперечно, Наполеон робив помилки в війні з Росією, Олександр в Індійській війні, Цезар в африканській, Кір у Скіфській, помилився і жавер у цій кампанії проти жана Вальжана. Може, він занадто довго вагався перед тим, як упізнав колишнього галерника? З нього досить було б і першого погляду він помилився, не затримавши його відразу в хатині. Він помилився, не заарештувавши його, коли впізнав остаточно на вулиці Понтуас. Він помилився, радячись зі своїми агентами на освітленому місяцем перехресті ролен. Порада, звичайно, корисна річ, і вигідно буває розпитати псів, що заслуговують на довір'я, але мисливець мусить бути обережним, коли полює на таку небезпечну дичину, як вовк чи каторжник. Жавер занадто клопотався про те, щоб скерувати своїх псів на вірну дорогу, і сполошив звіря, який, почувши запах свори, втік. Але найбільше помолився жавер тоді, коли, знову, натрапивши на його слід, почав по дитячому грати в страшну гру, намагаючись тримати на тоненькій ниточці таку людину, як Жан Вальжан. Він уважав себе за міцнішого, ніж був у дійсності. І думав, що може гратися в кота й мишку з левом. Разом з тим він уважав себе за занадто слабкого, коли визнав за потрібне взяти підмогу. Фатальна обачність, утрата дорогоцінного часу. Жавер допустився всіх цих помилок, хоч і був одним з найдосвідченіших і найсправніших шпигунів. Він був у цілковитому розумінні цього слова тим, що мистецтво полювання називає розумним псом. Та хіба ж є щось бездоганне? Помиляються і великі стратеги. Великі дурниці часто подібні до грубих канатів, зроблених з сили волокон. Розсмикайте по волоконцях канат, візьміть кожен окремий дрібніший вирішний мотив, ви розірвете їх одне по одному і скажете Оце й усе. А сплетіть і з'єднайте їх докупи, і вийде страшна сила. Це Атілла, що вагається між Марціаном на сході та Валентяном на заході, це ганнібал, що бариться в капуї. це Дантон, що засипає в арсіс сюроп. В усякому разі, навіть у той момент, коли жавер побачив, що жан вальжан вислизає з його рук, він не розгубився. Певний, що той не може бути далеко. Він поставив дозори, організував пастки та засади і цілу ніч обшукував квартал. Перше, на що звернув увагу жавер, була розірвана вірьовка ліхтаря надзвичайно цінна вказівка. Але вона збила його з вірної путі, змусивши зосередити розшуки в тупику Жанро. В цей тупик виходять досить низькі стіни садів, огорожі яких з протилежного боку. Межують з безкрайними, необробленими просторами. Жан Вальжан, очевидно, повинен був тікати в цьому напрямку. І, безперечно, якби він зайшов туди трохи глибше, що можливо було, його впіймали б. Жавер оглянув усе це місце так, немов шукав голку. На світанку, залишивши двох кмітливих людей, він сам подався до префектури, присоромлений, як всякий шпагун. Обдурений злодієм.